У квітні 2014 року на початку російської агресії я зареєстрував у парламенті ще в попередньому скликанні законопроект про першочерговий план заходів для відбиття російської агресії. Один із пунктів цього плану передбачав розірвання дипломатичних стосунків з Росією і запровадження візового режиму. Це нонсенс, коли Росія, яка окупувала частину нашої території, Росія військовослужбовці якої найманці вбивають українських мирних громадян, українських військових, військовослужбовців ми з цією країною агресором по сьогоднішній день маємо дипломатичні стосунки. Ви не знайдете такого прикладу в світовій історії, ніколи такого не було. А зате я знаю сотні тисяч випадків, коли за значно дрібнішими приводами країни розривали дипломатичні стосунки. Коли нам розказують про те, що нам треба підтримувати стосунки з Росією, на цей випадок дипломати вам скажуть, що треті країни можуть бути посередниками за необхідності для підтримання цих дипломатичних стосунків. Але при Мі дипломатичні стосунки між Росією і Україною мають бути розірвані. Що стосується візового режиму. Я так само у тому плані, який запропонував у квітні 2014 року відбиття російської агресії, один із пунктів передбачав запровадження візового режиму. Чому я поясню раніше до війни понад 50% нашого ринку орієнтувалися на Росію сьогодні, після трьох років війни у нас на 70% падіння товарового обігу між Україною і Росією, і основні наші ринки це євро. Опа, це азійські країни, це е, африканський континент. Перше, друге мільйони українських заробітчан так само працюють у Європі, як і в Росії. Тому я вважаю, що візовий режим має бути запроваджений. Росія країна-агресор. Ми готові мати. знаєте, як кажуть, хороший сусід, кращі родичі. і тому я готовий з Росією мати найкращі стосунки, тому що ми не живемо в безвоздушному просторі. І для нас із усіма нашими сусідами на кордонах важливо мати хороші хороші стосунки у тому числі з Росією. але за однієї умови, коли вони приберуться до чортової матері з України, коли вони звільнять нашу територію і коли вони перестануть убивати моїх співгромадян.